Кабанчик Віщун по кличці Хряк поселився у фан-зоні української столиці, де 1 липня відбудеться фінал Євро-2012. Хряк – одна з трьох тварин, яких вибрали для прогнозування результатів футбольних матчів. Його колеги – Тхір Фред і Солониха Чіта з Кракова. Усі вони – послідовники німецького восьминога Оракула. Продовження традиції осьминога Пауля, коли став питання, зверюшки, животном символе украинского чемпионата. В общем, организаторы решили отнестись к этому с юмором определенным, да, не быть слишком серьезным. У нас не так много ассоциаций. Кабан, свинья – это не самая плохая ассоциация, она вызывает улыбку. Можливо, хряк і не найфотогенічніший віщун, але підкупає усіх своїми доброзичливістю і безтурботністю. Очень любит людей, то есть он прекрасно с удовольствием общается. К тому же он любит футбол, он очень хорошо реагирует на футбольные мячи, смотрит с хозяином футбольные матчи, любит телевизор. И мы проверяли в течение 2 недель на разных местных матчах и международных какую-то результативность по его предсказаниям. У него есть дар провидца, безусловно, да, без этого бы его не взяли. Собственно, насколько эти прогнози будуть точними, ми зможемо убедитися буквально через кілька днів. За неповторну чарівність і здатність до передбачення організатори Євро-2012 планують віддячити Хрякові. На відміну від більшості його родичів, кабанчику обіцяють забезпечити довге і щасливе життя. С ним будет все замечательно. У него пожизненное содержание от УЕФА и нас как организаторов. Безусловно, такое животное уже с ним ничего плохого не случится. То есть он будет гордостью своей деревни и фермы. Хряк виходитиме на спеціальний поміст у фан-зоні щоденно о 16:00.